Моя мама була на Майдані. Це Дмитро Бергас. Розповідає про книгу своєї мами. Каже, на Майдан вона поїхала разом із татом і дідусем. Там йшли бійки і там розстрілювали наших людей. І вони захищалися, як могли. Мій тато зараз служить в армії. Він же там 2 роки. Він був в Донецькій області і в Запорізькій. Стріляли спочатку гумовими кулями, виготовляються вони в Вінниці терен. Далі пішли ось такі. Це керівник музею Олександр Коваль. Каже, половина експонатів, що є тут, це речі їхнього випускника Олександра Вапняра. Він був учасником Майдану, потім воював на Сході, загинув 4 роки тому. Ківарова каска, очки, котілок, оцей жилет. Його батьки передали до нашої школи. Під музею школі виділили весь клас. Кілька разів, розповідає Анатолій Савчук, проводив тут уроки. Чоловік – вчитель історії. Не пам'ятають лише окремі фрагменти, тобто Янукович, Майдан, правий сектор і все. А далі треба знати, що стояло за цим, що рухало цими людьми, за що вони боролися, чому ми повинні це пам'ятати і чому цю справу потрібно продовжувати. Нині керівник музею Олександр Коваль шукає тих, хто був на Майдані і готовий віддати якусь річ, аби вона стала експонатом музею. Юлія Бараболя, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.